Закрите небо – місія здійснена. Президент Володимир Зеленський разом з прем'єр-міністеркою Данії Мете Фредеріксон позують у кабіні винищувача F-16. Ці символічні кадри означають, що зовсім скоро Збройні сили України отримують такі літаки в своє розпорядження. Данія – одна з країн, яку президент разом з дружиною відвідали цими вихідними. Тамтешній уряд пообіцяв передати Україні 19 американських винищувачів. Зараз на цій базі понад 70 людей з України готуються почати тренування. Це рішення про захист України. Тому пропозиція передати літаки служитиме захисту України. Є конкретне запитання – коли ми їх передамо? Зараз триває перевірка, скоро почнуться тренування, і сподіваюсь, до Нового року перша партія літаків вирушить з Данії в Україну. Орієнтовно 6 бортів. Ще більше цих винищувачів пообіцяли Нідерланди. На зустрічі з Марком Рюте президент домовився про 42 одиниці. Це перша конкретна обіцянка західних країн відправити літаки в Україну. Хоча розмови про це точилися щонайменше півроку. Її оголосили через кілька днів після того, як Сполучені Штати схвалили поставку. Сьогодні ми можемо оголосити, що Нідерланди та Данія погодилися передати літаки F-16 Україні та Збройним силам України у співпраці зі Сполученими Штатами Америки та іншими партнерами. Щойно вдалося забезпечити необхідні умови. Ще один крок на посилення повітряного щита України. Це F-16, літаки, які ми використаємо, щоб тримати російських терористів подалі від українських міст і сил. Ми з Марком домовились, що про кількість F-16, ми можемо про це говорити, які будуть надані Україні після тренування пілотів та інженерів. За словами міністра оборони Олексія Резнікова, тренування пілотів та персоналу для обслуговування F-16 тривають в 11 країнах, головні з яких – Данія та Нідерланди. Президент Зеленський запевняє – це лише початок. Проте скільки саме пілотів опанують американські повітряні машини, тримає у таємниці. Я не можу сказати конкретну кількість українських пілотів, бо не хочу готувати Росію до сюрпризу, який ми їй влаштуємо трохи згодом. Та в будь-якому разі є політичне рішення. Ми розуміємо, яку кількість літаків зможемо застосувати в майбутньому, найближчому чи далекому. Це залежить від ситуації, від досвіду наших пілотів. Це правда. І від підготовки спеціальної інфраструктури для винищувачів. Долучається до тренування українських пілотів і Греція. Про це стало відомо під час неанонсованого візиту президента Зеленського в Афіни. Він прибув у грецьку столицю, коли там стартувала дводенна неофіційна зустріч топ-посадовців Євросоюзу з лідерами балканських країн. Веде переговори Україна і про постачання літаків зі Швеції. Військова гордість цієї країни – винищувачі «Гріпен». Ідею передачі цих машин Україні президент Зеленський обговорив під час візиту у Стокгольм. Там же домовився з прем'єр-міністром Швеції про спільне виробництво шведських БМП-CV-90 на території України. Це чіткий знак спільного бажання України та Швеції зміцнити співпрацю з виробництва, тренування та обслуговування платформи CV-90. Для мене у питаннях міжнародної політики та безпеки немає важливішого завдання, ніж підтримка України і боротьби за свободу та територіальну цілісність. В усіх трьох північних країнах – Швеції, Данії та Нідерландах – президент обговорював нові пакети військової допомоги для наших Збройних сил, а також підтримку української формули миру. Катерина Кравець, Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.